798 день війни. Настя, привіт. Привіт, Льоша. Доброго дня усім, хто дивиться нашу програму. Вітаю. Як ти спала, розкажи. Спала добре сьогодні. Ти знаєш, якось організм сам вибирає, коли він вже не може більше моніторити події навколо тебе і просто дає тобі відпочити, дик, тебе вирубає. І все, смс не будять більше. Все одно ця звичка, я думаю, вона в нас відшліфується на багато років, навіть після перемоги. Відпочався день, ти відкрила очі, перше, що ти робиш, ти моніториш новини по всій Україні, де що відбулося, як що. Потім перекличка зі своїми з різних кутків України і мають тобі сказати, що цього тижня була така стресова історія, пов'язана з подіями в Одесі. Усі ми, мабуть, знаємо, що сталося. Слухай, я навіть не знаю, як це ідентифікувати, як це назвати, щоб це було правильно. Сталося вбивство, тому що влучила російська ракета в місце, де не те, що немає стратегічних або військових об'єктів, де тільки тим і зайняті люди, що дихають повітрям і намагаються якось привести голову до ладу. Тобто це доріжка здоров'я, яку я дуже добре знаю. Ти там, до речі, була. Да, так, багато разів. Я там теж був. Я дуже люблю Одесу, і це одне з наших улюблених місць, куди ми з друзями приходимо, просто щоб пройтись, подихати, поговорити, вбалансуватися, врівноважитися. Мені здається, що мав бути навідник місцевий, тому що, знаєш, це така атмосферна територія в Одесі. І для того, щоб больніше вразити, щоб гостріше ми відчули біль, ті, хто знає це місце, не тільки одесити, ті, хто приїжджає туди, часто там теж бувають, я знаю багатьох. Щодо наводчика не знаю, але Сергій Ківалов теж постраждав з венозною кровотечею. О, да, автор, я читала нагадаємо, теж. Нагадаємо, автор законопроекту про руську мову. Російську, не знаю, як правильно. От, передали привіт йому. Ну, так, але ж постраждало багато людей і навіть вбивство. Загинуло. Ти знаєш, не просто вбивство, а жахливе вбивство. Тому що, так, звичайно, і цивільні, і дітки постраждали, але це був Іскандер з касетами. Касетний, от, так. Я сам знаю, що таке касети. Ти бачила відео, як вибухається? Я більше не дивлюся. Велика площа, радіус біля 1.5 кілометри, і все, от, субснаряди падають, і воно вибухає, наче салют. І люди казали, що ми чули, начебто ми салют, але не на горі, а знизу. Тобто, ідея вразити максимально. Я до чого зараз це все кажу, тому що одна з моїх близьких подруг живе в Одесі зараз, і це, мабуть, вже швидше родичка, ніж подруга, бо багато років ми знайомі і багато моментів життя прожиті різних разом. І, блін, вона не виходить на зв'язок. Ну, тобто, це все відбулося, у нас є спільний чат, і ми питаємо, як справа, вона не відповідає. Це такий рівень тривоги, що словами не передати. Ну, але потім все, ну, окей, все. Вони ж вражають не тільки тих, хто живе в Одесі або в якомусь іншому місті. Вони такими ударами вражають усіх нас. Тільки більше або менше. Ну, ясна річ, ті, хто безпосередньо на місці події, там що говорити. Але усі, хто спостерігає за цим, теж вражені певним чином. Мені здається, в тому є певна ідея, знаєш, щоб зробити нам морально погано усім максимально. Тому що іншого пояснення, витрачання, давай говорити про логіку, так, війни, таких коштів, а Іскандер – це великі гроші з касетним снарядом, я не знаходжу для себе. Слухай, ну, не знаю, я рахую, вважаю, правильно сказати, що це якісь флуктуації, якісь випробування, а давай оце, єдине, що можна обрати локацію. А так вже можна використовувати все, що є, і ці касети, що саме таке, знаєш... Які, здається, мені заборонені, так, для звичайно, використання? Звичайно, вони заборонені не тільки на полі бою, угу. А для цивільних, то, звичайно, там неможливо врятуватись. Ну, неможливо, якщо відкрита місцевість, там кущі або машини, навіть машини, це неможливо, тому що шрапнель, яка там, через те, вона просто вбиває. Так. Я бачив світлину, там дівчина, там собака в неї загинула. І це неможливо дивитися, і страждають не тільки люди, а ще й тварини. Геноцид, екоцид. Тому якщо тривога,
Максимально треба сховатись. Ну, от каже Олексій Меркулов, який записує цю програму під час повітряної тривоги. Ну, якщо розумієш, яка ситуація? Якщо постійно ховатися, то Настя, ну я журналіст. Я коли навіть коли фільмував, я розумію, що мене може прибити, але я фільмую те, що робить Російська Федерація. І якщо не я, то хто це зробить? А світу треба показувати, чому нам потрібна допомога. Да, згодна з тобою, що треба йти в укриття, а з іншого боку, тоді особливо там будуть приходити. Тут взагалі не обговорюється. Береш в руки і несеш, тому що тому бачу, як мама тягне просто за капюшон. Да. Це дуже довго. Але роки нашого життя, місяці проходять в укриттях. Зараз аналізувала, боже, третій рік війни. Як? Відкрила очі, закрила очі, третій рік війни. Бо ми проживаємо це не як наше звичайне життя. Ми не насичені подіями приємними. Ми не можемо якісь великі плани масштабні будувати і втілювати, бо тільки ти почнеш якісь обставини, які змінюють реальність, і ти мусиш до неї адаптуватись. Ми живемо під час війни, та й цим все сказано. Хочу про інше ще поговорити сьогодні. Суд над Романом Червінським. Триває. Слідкуємо. Так, як ми й обіцяли, ми слідкуємо. Триває він досі. Тепер перемістилися події в апеляційний суд. Учора протягом усього дня там працювала наша журналіст Марія Матюнькіна. Готує Оператор Сергій Баранюк. І оператор Сергій Баранюк, ясна річ. Це випробування працювати в суді. Я це знаю з власного досвіду. Але, тим не менш, підготували вже матеріал. Він є. Це коротенький рілз у нас на каналі. Не було ухвалено глобальних рішень по суті. Відтак, ну якби ми продовжуємо спостерігати за подіями і будемо вас про них інформувати. Дай, з головного, що відводу суддів, які були цікавим чином обрані системою, да, за 10 майже хвилин, і відводу у нас нормально, так все? І відводу прокурора не було, не сталося. Угу. І суд все ж таки перенесли із такого самого цікавого. Так, це те, на чому наразі наполягають адвокати, а також вони хочуть, аби розглянули ухвалу суддівської колегії про перебування Червінського в ув'язненні далі, як міра запобіжного заходу. Є ідея в них, що це було зроблено незаконно. Тобто ця ухвала продовжена незаконно. Спостерігаємо, інформуємо, а висновки ви робите самі. Вчора, ти знаєш, пана Вандрашка В'ячеслава. Театр в театрі так, продовжується. Театр, ні, це цирк в театрі продовжується, тому що я приїхав на зйомку, думав, будуть фанфари, оплески, що приїдуть актори, привітають, все буде дуже добре. Але у нас, як завжди, тому що мало того, що журналістів сказали, що ми не знаємо, хто ви. Да, там є такий пан Сергій Глущенко, він, до речі, не представився. Він сказав, що він презентує театр, він представник. Так? І виконувач обов'язків директора Євген Лавренчук, угу, який бігав туди-сюди, телефонував і казав, чого ви смієтесь. Угу. Казав вам? Мені, да. Угу. Ну, саме мені я казав, ну, якщо постанова суду для вас, а чого це ви просто папірець, то да, не можна да, сміятися. Та там плакати треба. Не поновили, викликали поліцію. От, хто був ініціатором виклику поліції? Варіанти. Як ти думаєш, хто? Можуть бути різні. Звичайно, журналісти підказали, да, що треба викликати, пан Мадрашик. Угу. Ну, просто всі були в шоці, він не одразу схаменувся, що це треба зробити. Угу. Тому на моєму досвіді було так, коли дві сторони опонента викликали поліцію, і та, і інша сторона. А, і потім тобі континію. Так, да, звичайно, тому що ми тому знаємо, що пан Мадрашик написав, що він не може прийти на робоче місце, так? А ще потім це ж Євген Лавренчук написав заяву, що були сторонні на території театру. Але угу, ми не заходили до середини, не були на пропускному пункті. Угу. Нас не запитали, хоча у мене бейджик висить, там і прес-карту видно, але угу, ми були посторонні. Які наміри пана Вандрашика? Поділився він з вами враженнями від події і плани? Що він має робити далі? Він пішов до виконавчої, звичайно, він потім пішов до облради. Тому що від облради треба бумажка, угу, яка каже, що да,
він може працювати тут. Uh-huh. От виконавча сказала, треба їхати до Києва, uh-huh. тому що тільки Київ може вам дозволити дати якийсь там ще документ. Ну, бумажна волокіта пішла. Олексію, можливо, ми попросимо пана Вандрашика поділитися з нами своїми думками, планами і намірами? Я дуже хочу, тому що я бачу, як людина, як очі горять. І я був на його виставах, ну, на його виставах, а вистави, які були при тому, як його був директор, да, був керівником, художнім керівником, да. А, на Ханумі. Це, ну, Настя, я думав, що я прийшов, ну, початок, мене просто на початку челюсть відпала, і все. Це просто неймовірно. При мінімумі коштів вони зробили таке шоу. Я потім дивився в Ютубі постановки Ханумі. Ні, це все сурогат. А ця постановка, вона була просто неймовірна. Фан. Друзі, спробуємо Чекаємо. Запросити. Будемо сподіватися, що людина згодиться з нами поговорити в цій студії, можливо, наступного разу. Ще одна тема, про яку сьогодні будемо говорити, це мобілізація. Тому так, що... треба про неї сказати, да. Що запит наболіло, є. Накипіло. Є запит, навіть до нас звертаються з проханням розтлумачити більше. Є звернення наше до ОТЦК. Ми готуємо інформацію, звіти. Це логічно, тому що саме там люди, фахівці, знають як, але ж є ще інші фахівці в галузі юриспруденції, які добре знаються на законодавчій базі. Давай почуємо фахівця. Це адвокат, доктор юридичних наук, професор. Ще раз нагадую, Віталій Юрах, де приєднується вже до нас. Спасибі вам. Пане Віталію, дякую, що сьогодні з нами. За можливість знати більше. Будь ласка, добрий день. Отже, якщо ми не помилилися, то з 18-го ніби аж травня... Ми чекаємо, чоловіки чекають 18 травня. Та жінки теж, це стосується. Ну, да, і жінки кожного. Теж, і 60 діб після. Вірно? Тобто ще зміни, які нам запропоновані, не є в дії. Ми ще чекаємо на них. Прийнятий закон передбачає дату вступу 18 травня 2024 року, і з цього моменту, відповідно, більшість положень вступає в дію. Так, дійсно, погоджую, 60 днів дається органам державної влади і, відповідно, військовим адміністраціям, ну, перш за все, Кабінету міністрів військовим адміністраціям визначитися з тими механізмами, які вводяться в дію, ну, і, відповідно, іншим публічним адміністраціям час для того, щоб запустити ті механізми, які будуть давати можливість, відповідно, Міністерству оборони, Збройним силам формувати, відповідно, той резерв, який потрібен. Угу. Створення кабінетів, відповідно, облік, там налагодження відповідних питань, пов'язаних з взаємодією з Нацполом, з органами реєстрів і так далі. Пане Віталію, а чи уже окрім нас є, нас, кажу, окрім журналістів, так, маю на увазі медіа, запит від соціуму на розтлумачення змін до законодавства? Чи поки що люди дивляться, чекають, що воно буде? Ну, запит, так, м'яко кажучи, шалений. Відповідно, те коло мого оточення, да, клієнти, відповідно, знайомі, переважно чоловіки, погоджують з Олексієм, віком з 25 до 60 років приймаються цим питанням. Ну, а коли з'явився проєкт закону, то питання почали лунати з усіх. І від підприємців, фермерів, відповідно, публічних адміністрацій, навчальних закладів, потенційних, гіпотетичних студентів, здобувачів і так далі. Ну, їх членів родин, безумовно. Тобто, кажу відверто, інколи так буває, що коли тебе запрошують гості, ти береш з собою виписку з закону, бо кажуть, підготуйся, у нас до тебе дуже багато питань. Угу. Це часта практика, коли лікар приходить в гості, ніби ж нічого, да, ні предвіщало. Класика. Так. А тут починається обстеження на дому. Починаємо говорити по суті питань, так? Угу. Так, звичайно. Отже, необхідність з'явитися в ТЦК і оновити дані. Кого стосується ця норма закону? Ну, в законі прописана ціла низка суб'єктів, і це треба чудово розуміти, до якої категорії людина відноситься. Я взагалі прихильник розвитку правової культури, підвищення рівня. На сайті органів влади, ну, перш за все, Верховної Ради, є цей закон, і треба зрозуміти, до якої категорії відноситься. Ми говоримо про військовозобов'язаних. Ми говоримо про два закони про мобілізацію військових обов'язок. Я скорочено, там назва довга. Угу. І законом про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо мобілізації, вона визначає, відповідно, обов'язок військовозобов'язаним, тобто особам віком з, відповідно, 25 до 60 років, відповідно, з'явитися протягом відповідного терміну для уточнення даних. Але для цього є відповідний механізм сповіщення і цілий алгоритм дії органів ТЦК,
Польнацполу і інших суб'єктів, які долучені до цього процесу. Щодо першої, зрозуміло. А щодо, от, якщо санкції будуть, там пошуки людей за допомогою поліції. Якщо ти не оновив дані, от 60 діб, ти не оновився. Я собі прописав механізм, бо очікував на цей запит. Значить, алгоритм наступний. Відразу ми маємо розуміння, що є сповіщення особи. Людині має вручити повістку. Законом чітко прописано інструмент. Що це повістка, як він виглядає, цей інструмент, що там має бути. У людини є відповідний термін, який вказаний в повістці, з'явитися до органу ТЦК. Оновити дані, якщо треба пройти військово-лікарську комісію, ну, пройти збір навчальний і так далі. Якщо людина не з'являється, відповідно, далі йде взаємодія органів ТЦК з органами Національної поліції. Відповідно, керівник органу звертається до органів Нацполу, і вони проводять дії, пов'язані з адміністративним затриманням. В принципі, воно не змінилося. Я проглянув попередню норму закону. Те, що ми бачимо, те, що люди називають, ну, в лапках безпреділ, це відповідно адміністративна дія, яка вчиняється спільно ТЦК і Нацполом. Тут чітко прописано, як воно працює. Відповідно, органи Нацполу разом з ТЦК мають право затримати цю особу і доставити до відповідного, ну, структурного підрозділу ТЦК та СП. Угу. Якщо цього не відбувається, відповідно, керівник органу надсилає вимогу. Вимога – це наступний інструмент, який передбачає передачу інформації військовозобов'язаному резервисту, з'явитися відповідний термін до ТЦК, і вона направляється в відповідний спосіб законом визначення. Тут вже спрацьовує тип, чого люди, ну, не сприйняли, обуреного суспільства, адже ця вимога, вона вважається врученою з низки підстав. Направлено листом-повідомленням в електронний кабінет за допомогою дії, за допомогою відповідного інтернет-сповіщення і так далі, і так далі. І вважається днем вручення, настання тих фактів, ну і там чітко в законі, там цілий перелік написаний, коли вважається, що ця вимога вручена. Якщо людина протягом 5 днів після отримання відповідно даної вимоги не з'явилася в ТЦК, ТЦК відраховує 10 днів і звертається з позовом до адміністративного суду відповідно з предметом про тимчасове обмеження права керування, військово-транспортним засобом. Угу. А якщо от я читав, якщо це транспортний автівка ця, вона використовується ні, для заробітку? Давайте не плутати. Право керування і автівка – це різні інституції, різні механізми. Ми говоримо про те, що людина втратить на підставі суду, прописано, внесено зміни до КАСУ, Кодексу адміністративного судочинства України, де внесено особливий механізм розгляду відповідних звернень органів ТЦК про обмеження права керування. А далі Нацпол отримує рішення суду в дію, в відповідні всі свої реєстрові оці документи, перепрошую, реєстри інформаційні бази даних. І відповідно особа, яка обмежена в праві, вона тільки потрапляє в поле зору поліції при перевірці документів. А тут окрема історія, відповідно військовий квиток, паспорт, відповідно уніфіковані відомості про місце проживання, облікові дані, вони повинні вже бути протягом цих 2 місяців приведені у відповідність. Тобто якщо у чоловіків цього немає, це інша абсолютна історія. Ми говоримо про повістки і відповідно наслідок нез'явки. Ну, відповідно, потім людини діє механізм, передбачений Кодексом України про адмінправопорушення, і людину позбавляють права керування. Тобто вона висаджується з автомобіля, автомобіль переміщується на штрафмайданчик, крапка. Можна я усе сказане? Але далі включається адміністративне затримання, необхідність відповідно здійснення дії і так далі. І так далі. Угу. Тобто штрафних санкцій в законі безпосередньо я не побачив. Там є загальна норма, вона діє ще з 92-го або 93-го року, угу, де відповідно за порушення права мобілізації передбачений штраф, він особливо не змінився. Він там і передбачений, така умова в особливий період. Ну, особливо після 22-го року. Да? У нас після настав особливий період, тому санкціонування збільшено, там розміри там до 300 неподаткових мінімумів, може помилятися, але там цілий набір відповідних умов і підстав, коли накладає вже в даному випадку орган ТЦК штрафи за порушення законодавства про мобілізацію. Я хочу з вашого дозволу усе сказане резюмувати і перекласти простішою мовою. Перше, поки повістку не вручили, ти не повинен іти оновлювати дані, так чи ні? Ти не повинен оновлювати дані? Ні. Давайте таким чином. Оновлювати дані ми повинні відповідно до закону 63-го року.
Uh-huh. Тобто, якщо змінилося місце роботи, місце проживання, uh-huh. навчання, родинний стан і так далі, закон зобов'язує ще з 93-го року чоловіків військовозобов'язаних, uh-huh. резервістів і так далі, осіб запасу повідомляти ці відомості. Є повістка, нема повістки, ти маєш... Це твій обов'язок. Який озватись, я є тут, тепер мене можна знайти за оцією адресою і так далі. Єсть. Що можна вважати повісткою, яку ти отримав, якщо ти за неї підписався? В якому вигляді вона повинна що бути? Що таке отримана повістка? В даному випадку з цього почав, що питання повістки і їх елементів, вони чітко прописані цим нововведеним законом. Там є відповідні графи, де зазначено в прізвищі, ім'я, по батькові, відповідні персональні дані, відповідно, коли, в який час, в який спосіб має з'явитися, які документи про собі мати, які, можливо, треба додаткові речі мати. Це все прописано в цьому законі дуже чітко і однозначно, хоча дуже так об'ємно, переглядаючи там, ну, ціла, ну, напевно, цілий підрозділ присвячений цьому питанню. Бо зараз же ж точаться дискусії. Повістка, яку, наприклад, залишила в дверях будинку, це повістка чи ні? Давайте не плутати. Повістка, яка вручена відповідно під підпис, це повістка. А коли в дверях, ну, в дверях не будуть залишати. В дверях може бути повідомлення від поштарки про те, що вам на пошту прийшла вимога. Отут ці речі не треба плутати. Повістка і вимога. Це два різних, ну, скажімо так, процесуальних документи, які є підставами для вжиття різних заходів, по суті, які здійснюються або Нацполом, або відповідно ТЦК. Пане Віталію, ми дуже бачили багато в Одесі і на Львівщині викрадених людей з вулиці, чоловіків. Де там межа між адмінзатриманням та викраденням людини? Тому отже, що... коли ми говоримо про те, що людина не виконала приписи, да, громадянин, відповідно до статті 22, зобов'язаний, зокрема військовослужбовці, з'явитися до органу ТЦК і відповідним чином виконати той обов'язок, який є. Якщо далі не здійснюється ця дія, знову ж таки проходить етап повідомлення поліції. Поліція вживає заходів щодо адміністративного затримання доставлення. І ось саме на цьому питанні, ну, поліція і ТЦК на ці відповідно дії, ці дії кваліфікує як адміністративне затримання. Зрозуміло, адвокати і приватні особи, скажімо так, всі суб'єкти, перелічені в законі, вони розглядаються як викрадення. Тобто за умови, якщо ми говоримо, що має місце процедура, яка пройдена, зараз вона уніфікована, і поліція отримала від керівника ТЦК повідомлення про те, що особа порушила порядок, не з'явилася, повістка була вручена в належний спосіб, людина не з'явилася, тоді йде адмінзатримання. І ми бачили... Ну, я, знову ж таки, кожна справа, це ж треба переглядати документи, але ззовні це все виглядає як адміністративне затримання. Угу. Тобто, якщо чоловік не оновить дані, просто зникне кудись, да, не буде заходити в кабінети ніякі, до ТЦК не буде приходити, до ЦНАПів, просто зникне, він не обмежиться тільки, якщо не буде керувати автівкою, ну, право саме на керування автівкою, тобто це не максимум. Немає в законі відповідних обмежень щодо конституційних там прав і свобод громадян, вони є тільки в частині, ну, такого зв'язку. Є повістка, нема реакції. Після повістки йде відповідно повідомлення про адміністративне затримання. Немає відповідно можливості це зробити. Наступним механізмом, який включається в дію, є відповідно надсилання вимоги. Там ми говоримо про смс-повідомлення, про дію, про в дверях конверт, про людей, які там прийшли, передали там сусідами. Там все прописано, як воно має працювати. І адвокати також все читають. Відповідно, в суди будуть подавати відповідні скарги або позови, будуть говорити, що порушено порядок. Тому відповідно накладання санкцій і обмеження керування буде незаконним. Але, відповідно, я думаю, що і такі лікбези проводять і поліцейським, знаю, точно проводять, і відповідно органам ТЦК, де їм намагаються уніфікувати ці питання. І я думаю, що не таким резонансним вже буде в подальшому для суспільства оці реакції, коли люди на вулиці їх зупиняють. Сержант Петренко чи там, Іваненко, будь ласка, ось є така вимога. Точніше, у нас є відповідний припис адміністративне затримання, ми вас доставляємо в ТЦК. І тут же ми виходимо за рамки цього закону, ми маємо розуміти, що ця процедура, вона прописана КУпАПом в 1984 році. І відповідно вже 40 років в країні діє відповідно цей механізм адміністративного затримання. Просто підстави різні. Адміністративне затримання може бути за вчинення якихось там інших правопорушень. Тобто це те саме правопорушення, як і інші, яких є понад, не знаю, диспозиції понад 400 в КУпАПі є. Тому, ну,
от правова держава діє так. Тобто, то рівень свободи, ну це моя суб'єктивна думка. Я не захищаю ніяку сторону. Відповідно, доводиться бути в різних постасях і роз'яснювати, і відповідно захищати. Але це не новела законодавства. Це не те нове, що з'явилося. Це було просто в цих умовах, відповідно, враховуючи обсяг порушень, невиконання зобов'язань. Ну, це необхідність актуалізувати цю систему. Це реакція держави, яка мала відбутися. І, ну, тому з цієї точки зору, я думаю, функція медіа також показати. Всі, безумовно, ваша місія розкрити всі відповідні сторони, дати право висловитися всім суб'єктам, да, цих відносин. То це позиція публічної влади, це ну, прояви політики реалізації оцього мобілізаційного законодавства, яке дуже актуальне. Про легальну можливість відтермінування служити у війську. Про бронь. Що зміниться зараз? Давайте відразу ж також відмежовувати. Відсрочка і бронювання. Угу. Ага. Це різні поняття. Абсолютно так, різні відповідні інституції. Коли ми говоримо про відсрочку, то закон чітко прописав, хто і за яких підстав має право на відсрочку. Вона надається цілій низці категорій громадян, вони там описані. Тому в даному випадку, знову ж таки, дуже раджу громадянам не лінуватися, відкрити закон або прийти до адвоката або до юриста, який консультує цих питань. Зараз, благо, ринок послуг в цій сфері дуже обширний. І через інтернет-мережі, і через систему там, надання безоплатної правової допомоги. Дізнатися, чи має право, чи ні, відповідно далі приймати рішення і формувати про свою правову позицію. Угу. Ну, там є державні службовці, судді, поліція, відповідно, правоохоронці, студенти денної форми навчання, які продовжують навчання за відповідним рівнем освіти, аспіранти денної форми навчання, докторанти, наприклад, це щодо навчання. Ну, угу. А також інші. Бронювання – це інший інструмент. От, про бронювання. Він, ну, наскільки я зміг дослідити на рівні закону, тому що, ну, закон про внесення змін об'ємний і потребує певного часу для аналізу. Якщо ти з цим предметно не працюєш, то це дуже, ну, така інтелектуальне навантаження, яке потребує певних ресурсів. Да? Але те, що я для себе зрозумів, то в законі визначено підзаконний механізм встановлення відповідного умов бронювання. Записані лише загальні засади, за яких умов, відповідно, здійснюється бронювання. Це певні підприємства, установи, організації, виходячи з їх, відповідно, ролі в діяльності там, всього комплексу оборони, виходячи з їх значення, там, відповідно, ну, виконання там, певних доручень і так далі, може бути прийнято рішення. Порядок і механізм має бути розроблений протягом цього періоду, про який ми говорили, 2 місяці, Кабінетом міністрів України спільно з військовою державною адміністрацією. Ви чули про таку ідею, наприклад, щодо бронювання? Якщо податок, який сплачує підприємство, дуже значний, то і можливості бронювати кількість осіб, які працюють на підприємстві, більше. Співвідношення, умовно кажучи, грошей до людей. Ну, безумовно. В даному випадку треба розуміти, що бюджетоутворюючі організації, ну, це полеміка дуже складна, і вона в різних площадках відбувається. Чому, наприклад, потужні підприємства з певними інвестиціями мають можливість там забронювати 100 осіб, а приватні підприємства не мають взагалі ні, жодної особи. Ну, ми побачимо цей механізм. Його немає. Угу, поки що ні. Пропозиції в інтернеті можна подивитися багато, але моя особиста професійна позиція, що досліджувати ці моменти всі, можливо, з наукової точки зору цікаво, але враховуючи на який резонанс, давати якісь консультації про те, що ви там візьміть, доберіть там ще, от, наприклад, по фермерським господарствам, по сільськогосподарським виробникам. Якщо в тебе 1000 гектар, то ти маєш право на бронь. Угу. А людина каже, якщо, наприклад, у нас, наприклад, об'єднання, і ми працюємо, у нас там 300, 500, 800. І ми спільно набираємо, у нас там є замкнутий цикл виробництва, переробки, реалізації, і у нас є там спільні бенефіціари. Ми маємо право. Я не можу відповісти на це питання. Чи мають вони право на бронь, бо ну, принаймні, зараз я цього механізму не бачу. Ми так зараз само показували недавно матеріал, коли жінка сіла за кермо трактора, тому що її фермерське господарство, ну, там не йдеться про 1000 гектарів, але тим не менш. Раніше землю обробляли батько і її брат. Наразі батькові вже багато років він не може, брат пішов воювати. Так. Вона сіла за кермо трактора, вона не може, вони не могли бронюватись ніяк. Варто відзначити, що для сільської місцевості, там, де менш густонаселена територія, відповідно, є, ну, проблема, є об'єктивна
ну, така ситуація непроста, пов'язана з мобілізацією і, відповідно, можливістю бронювання. Тому що от саме на цих питаннях, напевно, і акцентували уваги і мас-медіа, в тому числі, і, відповідно, правоохоронні органи, що були маніпуляції, об'єктивно відкриті, ну, відверті корупційні, відповідно, схеми щодо бронювання. На сьогоднішній день цей механізм має бути максимально прозорим, але реальність є. У мене також є клієнти, які просто, ну, крик душі, бо є, відповідно, капіталізація, є кредити, є певні там зобов'язання перед пайовиками, а працювати нема кому. І так само є ситуація, коли дівчата з б'юті-сфери або сфери там якихось там надання послуг консультаційних вивчають відповідну логістику, вивчають механізаторські відповідно позиції, там вивчають досвід агрономії і так далі, тому що так, це реально є ситуація, і вона типова для всієї сільської місцевості, ну, принаймні в Кіровоградській області, де я маю можливість спілкуватися з клієнтами і мати можливість, ну, безпосередньо інколи навіть приймати участь у мінімізації наслідків порушень законодавства про мобілізацію, тому що приходить на підприємство припис від ТЦК, будьте ласкаві, дайте наказ всіх від 25 до 60 років, тоді від 27 років до 60 дати повістки, вони мають з'явитися відповідно. Я вам маю сказати, що в селі, де я тривалий час зростала, багато моїх однокласників вже воюють зараз, ми спілкуємося, і от вони кажуть, що в селі не залишилося чоловіків майже, ну, тобто абсолютно підтверджують те, що зараз говорите ви. Про ваше враження, як людини, як фахівця, з початку війни і по сьогодні, ситуація з мобілізацією, з настроєм ваших клієнтів, з реакціями і там підходами до мобілізаційного процесу ОТЦК змінилася? Тому що я бачу, ну, ми усі, мабуть, що в перші дні війни хлопці вставали і йшли в ТЦК самі. Це були максимум мотивовані, так, так точно. А сьогодні вони йдуть за консультацією до юриста спочатку. Ну, давайте так, трошки це питання переверну. Моя суб'єктивна думка є з цього приводу, але останнім часом, знову ж таки, переглядаючи медіа, перш за все, медіа, які там відносяться до цієї групи, що здійснюють єдиний марафон, і, відповідно, скрізь звучить справедливість. То, відповідно, заради справедливості не хотілося б озвучувати певний перелік питань, бо тут є моменти. Щодо сфери юридичних послуг, які ми почали надавати з початку війни. Дійсно, з початку повномасштабного вторгнення ми отримали ну, таку тенденцію, що люди, відповідно, намагалися отримати послуги, пов'язані з убезпеченням ризиків, можливих там в зв'язку з об'єктивними там ризиками, да, поранення і загибель. Але десь починаючи з літа 22-го року вже пішов абсолютно інший формат послуг, там, де почався захист самовільно залишені частини, відповідно, демобілізації, питання, пов'язані з припиненням контрактів, які закінчилися, питання виплат і так далі, і так далі. І стикнулося, багато колег озвучують, ну, і в мас-медіа маса є, на жаль, дуже складних процесів, які з справедливістю абсолютно не пов'язані. Тобто, де мали місце, ну, серйозні збої системи в цілому, ну, на всіх елементах мобілізації і реалізації військового обов'язку, на всіх. Там питання пов'язані з відсутністю матеріального забезпечення і так далі. Далі складніше ситуація з, ну, знаючи клієнтів безпосередньо в військових частинах, з забезпеченням боєкомплектом, маючи можливість спілкування там з затриманими вже внаслідок порушень законодавства про військовий обов'язок суб'єктами, на жаль, звучали такі тези. Краще в тюрму, бо в тюрмі двері відкриваються, ніж, відповідно, в могилу, бо звідки виходу немає. Тому чому? Тому що дуже часто озвучувалися проблеми управління, проблеми матеріального забезпечення, відповідно, бойового забезпечення і так далі. І оця вся хвиля, вона ж в суспільстві резонанс шалений, вона дійшла до всіх без виключення. Навіть тих, хто був максимально налаштований і мали таку позицію. Прийде повістка, потрібен буду, піду. Згодна, ну, це те, що я чую від знайомих. І на сьогоднішній день, згодна, відповідно, ця негативна складова, яка, ну, напевно, мала місце, і треба розуміти, що країна не була готова і чомусь не готувалася до цього, да, з 2014 року активним чином, і при всіх там
наших керівниках попередніх і нинішніх. І, відповідно, вона не могла не відбутися, бо ми ж зрозуміли, кому ми протистоїмо, і який фронт, яка загроза, і які проблеми. Тому, як наслідок, розуміти треба і тих, які сидять на фронті третій рік, да, і не знають, не бачать, у мене кум воює, він каже, ну, мені ще недовго, 12 років, мені 60, я ж буду демобілізований. Але вже ресурс і можливості емоційні, фізичні, які б вони не були мотивовані, він, ну, він має свій якийсь ліміт. Ну, а з іншого боку, люди, відповідно, говорять про наступне. Якщо ми в місті Кропивницькому стане питання, ми як в кияни візьмемо зброю, будемо воювати. А їхати туди, там, де нас не хочуть бачити, там, де нас навпаки зраджують і не дають можливості навпаки нам в спину ніж вставляють, їхати ми не будемо. Це, до речі, не тільки тези про Кропивницький, про всі інші регіони. Тобто, в цілому, захищати свій дім люди готові, але, відповідно, потрапляти в механізм невідпрацьований, ну, велика кількість моїх знайомих, друзів не бажає. Да? Не бажає, тому що розуміють, що від їх рівня фізичної підготовки є дуже підготовлені люди, бойової підготовки, дуже часто не залежить нічого. Да? І, відповідно, загальна ситуація з забезпеченням, вона також обумовлювала і спонукала формування такої суспільної думки в цілому. Ну, і кожного особисто суб'єктивне стало. Тому, безумовно, тут є скажімо так, певний раціональна, ну, позиція в тому, що на початку війни про це не говорили, була інша ситуація, а потім згодом, коли почали масово проявлятися отакі проблеми в системи, скажімо так, не то, що там конкретного там керівника або, ну, і тому далі. Тому і реакція така, да. З вами згодна, тому що все, що ви озвучили, я теж чую від тих, кого знаю я. Відтак треба говорити, мабуть, про те, що має не тільки законодавча база стосовно мобілізації якось актуалізуватись чи змінюватись, а й все інше теж. Це ж система, звичайно. Щоб просто реакція була іншою від людей. Люди бачать, що нічим воювати. Ну, в законі, зокрема, також зроблено певні спроби змінити ситуацію, пов'язані не тільки конкретно з статусом суб'єктів, їх механізмом реалізації їх обов'язків і набуття певних прав також, треба розуміти, там права прописані. Тому самі військові кажуть, що треба проводити рекрутинг. І це реально круто. Ми бачили, ми знімали сюжети, що як приходять хлопці, їм розказують, це не те, що цікаво, йому розказують, що, де, коли. І це точно так. Я не знаю, чи це повністю вирішить проблему навряд чи, але загалом так, це один із механізмів. Товариство, я вам дякую за змістовну розмову сьогодні. Дякую за запрошення. Я сподіваюся, що зможемо звертатися до вас точково за консультаціями, тому що нам, як і вам, соціум диктує тематику, і дуже часто треба тлумачення спеціаліста. Дякую за сьогоднішнє, і будемо вдячні за перспективу. Да, будь ласка, ну, ми маємо розуміти таку важливу річ, нам потрібно трошки часу, щоб цей механізм запустився. Олексій зазначив, 2 місяці ми повинні ці пережити, для того, щоб вже побачити, де є реально діючі механізми, а де є проблеми і колізії, які треба буде врегульовувати. І тому, можливо, на цьому етапі дійсно буду вдячний, якщо запросите і поговоримо про те, як воно відбувається. Працюємо в партнерстві. Спасибі. Дякую.